Роман Сельський – це художник, з яким пов'язують цілу епоху українського мистецтва та велику кількість творців, котрі належали до середовища салону Сельських. Сьогодні Львівська національна галерея мистецтв володіє унікальною збіркою творів класика українського кольоризму. Близько сотні живописних робіт, рисунків та акварелей. І саме у стінах Львівської галереї у 80-х роках відбулася перша персональна виставка митця. Дивіться далі наш виставковий сюжет. Вже вкотре твори унікального українського колориста Романа Сельського успішно презентовані в рідному Львові. Він був не просто художником, це неповторний творець ідей, нових кольорів та образів, що робили реальність фантастичною. Романа Юліановича вважають майстром кольору. Так, він прекрасний колорист, і власне майже ціла історія, ціла наука кольорознавства можна власне показувати на прикладі гармонії кольорів цих контрастів в роботах Романа Сельського. Є межа ніби двох світів. А те, що нас тримає, тобто, що нас відносить до реальності, це є якісь елементи натюрмору. Натюрморт, вони завжди з'являються на першому плані. Чи це глечик, чи ваза з квітами, наприклад, чи, наприклад, якась ваза з фруктами, навіть іноді тварин ставить там на перший план. Тобто щось, що прив'язує до світу реального. Власне, як і більшості тогочасних художників, Романові батьки забороняли планувати мистецьке майбутнє. Його вперто бачили юристом. Любов до малювання, власне, йому прищепили в родині. Так, малювала його тітка і бабуся. Так, вони навіть такі відомі, як були малярки, і вже в дитячі роки були якісь розмови про мистецтво, про малювання, якісь перші ази навчання. І батько Романа Юліановича був юристом, правником, і в принципі таким би мав бути, тобто, і Роман Сельський. Тобто йому нав'язували цю професію, але він дуже твердо вирішив, що він все-таки буде художником, і фактично від юних літ. Найбільш за все Роман Сельський любив малювати Карпати. Цей регіон став для нього своєрідною мекою та провідною темою усього його мистецтва. Природа була натхненням для митця, саме тому він часто виїжджав з жінкою та учнями в гори на пленери. Тож більшість картин Сельського – результати з малювань. І в подорожах, мабуть, теж черпав своє натхнення. Можливо, з сіхульським, з львівськими вчителями, коли він, власне, вчив його у Львові, любов до Карпат, тому що Сіхульський також собі Карпати відкриває, зокрема Дземброню. І так само Роман Юліанович майже 30 років, викладаючи в нашому інституті прикладного декоративного житкового мистецтва, крім навчання стандартного, так, тобто там семестрового, літо це ж завжди була Дземброня і Карпати. І, до речі, дуже так він до подорожі готувався дуже ґрунтовно. Це були такі навіть дуже довгі переходи на кілька днів з мольбертами, тобто і з групою художників. Тобто виїжджати Сельськими в гори, це було дуже захоплююче і хороша мандрівка, тому що завжди дуже гарні краєвиди підбирав. Дуже любив він також дивитися і малювати, власне, хащі, бореломи, мотиви такі, аж в декоративні мотиви перетворював. У нас є така дуже гарна робота Єлини і каменя, так? Тобто, де, власне, мотиви каменів, контрасту переходять в кольорові такі декоративні площини. Відомо, що Роман Сельський дуже цінував і поважав своїх учнів та їхні таланти. Він ніколи не поправляв роботу безпосередньо на полотні студента, а лише показував, яким шляхом і що підкоригувати. Але з дуже великою-великою толерантністю ставився до кожної творчої особистості. Більшість його учнів, вони виросли такими самодостатніми, монолітніми вихованцями, тобто без такого надміру його впливу, і фактично міг кожен іти своєю дорогою. Окрім гір, митець любив експериментувати з гуцульськими інтер'єрами і морем, часто доповнюючи їх власними образами.
Мотиви, наприклад, з гуцульським інтер'єром, так, завжди є там якесь видне вікно, іноді нагадує якісь мотиви там тканого килиму карпатського, гуцульського. От. Морська тематика в Романа Юляновича, це вона розвивалася від також таких захаращених берегів, якісь сіті залишені, так, рибальські снасті, там якісь інші причандалі морські. От. І з видом, наприклад, на відпочиваючих. Переважно тут можемо бачити, можливо, впливи Матіса, так, в декоративних якихось таких площинах. Оскільки мистецьких знань Сельський отримав чимало, в його роботах часто відображалися ознаки різних шкіл у поєднанні. Особливо в ранніх творах, коли художник перебував у пошуках власного стилю. У нас на експозиції знаходяться дві ранні роботи Романа Юляновича. Це є робота «Пні» 32-го року і «На узбережжю Гель». От. Власне, ми говорили вже про ці мотиви фантасмагорні, вплив сюрреалізму. От. Найяскравіше, власне, можна це простежити в роботі «На узбережжі Гель». Бачимо, що художник малює з допомогою цих площин, так? І ці речі, на перший погляд, ніби такі майже невпізнавані. Що це там є? Бочка, так, оці сіті залишені, так? От. І, власне, такі посили, тобто звернення до таких сюрреалістичних мотивів. Але ця лінія буде майже весь час протягом всієї творчості Романа Юліановича, хоча чистим, відвертим сюрреалістом, тобто якими, в принципі, там можна вважати Сальвадора Далі, звичайно, він не був. Тобто це якесь своє власне бачення оцих творчості. Дуже часто можемо бачити впливи модерністів французьких, зокрема, оця обернена перспектива. На перший погляд нам здається, ніби цей пеньок зрізаний, трошки так, під кутом. Насправді, оця обернена перспектива, так, такі розвернуті мотиви дуже часто з'являються в творчості Сезана, Дерена, Гогена, тобто дуже багатьох французьких живописців. Традиційно, наприклад, ми, крім пейзажів з видами на гори, на Карпати, дуже часто зустрічаємо, що на першому плані художник ніби так майже план вибирає майже з самої трави. Так? Тобто на перший план це завжди будуть квіти, так? Чи це будячки, там такі ці парасольки такі високорослі, так? Тобто це, а тоді вже йдуть плани Карпат. Якщо це є вид, наприклад, з ганку, з якоїсь там скрізь розчинене вікно, так? Це завжди на першому плані буде якась присутність натюрморту. От. І власне мотив крізь розчинені вікна, так? Тобто мотив там дефіранки, навіть іноді у нас тут є така робота, де фіранка ніби розчиняється. Такий мотив десь пов'язує з французькою школою, з впливом П'єра Бонара. Чи не буквально, тому що власне, Париж і перебування в Парижі, це богемне життя, власне, мистецьке, дуже вплинуло на творчість Романа Юліановича, але все-таки він такий достатньо своєрідний, тобто він виробив за цей весь час свої мотиви. Малювала і дружина Маргіт. Навіть не просто малювала, а творила часом краще за свого чоловіка. Однак вони чудово доповнювали один одного, і згодом їхня творчість навіть отримала сімейну назву «Салон Сельських». Вони якось певний час в своєму навчанні йшли майже паралельно з Романом Сельським. Це і вільна академія мистецтв, так? Пізніше була майстерня Фернана Леже. От десь де власне отак вони зійшлися, і десь орієнтовно в 30-х роках Роман і Маргіт побралися, так? І вони власне цю любов до мистецтва, до Франції, до подорожей пронесли крізь усе своє життя, так? Тобто в принципі, Маргіт Сельська, на деякі дослідники вважають її більш
кращою і талановитішою художницею. Тобто, але вони ніколи не змагалися, не були суперниками, вони ніби доповнювали одне одного. Так, і Марк Віцельська в живописі значно більше експериментувала. Погодьтеся, як багато талановитих художників має Україна. Проте, як мало їхніх робіт збереглися до нашого часу. Тож, якщо є така нагода, познайомитися з творцями прекрасно навіть через їхні картини. В жодному разі її не пропустіть. Виставка Романа Сельського триватиме до 1 вересня у Львівській галереї мистецтв. Ольга Юнко, Андрій Сладков, Львів Арт.